смысле? Купуєте російські? Можна проїхати? Ні. Не купуєте? Ні. А ви кажете... Навіть на заправки не заправляються. А ви кажете, на Львів їдете. Як там? Чи куди ви їдете? На Львів їду? Я по всій Западній Україні, я за машиною їду. Ага, ну і як там? Бойкотують російські чи лишається так? Ні, я з Києва, я сам з Києва, я просто розвожу товар машиною. Ваша особиста позиція? Моя позиція так, як ваша, треба бойкотувати їх гадів.